Відзавтра, 13 лютого, в'їзд цивільних та журналістів до Бахмута обмежено. Це рішення Донецької обласної військової адміністрації. Тепер діятимуть спецперепустки. Про це і не тільки розповів військовослужбовець із позивним «Мадяр». Послухаємо. Бажаю міцного 12 лютого по обіду. В Бахмуті досить тихенько, але це така обманливо. Тиша у передмістях східної і південної частини тривають вуличні бої. Нарешті від завтра вже закриють доступ офіційно. Офіційно закриють доступ, ну, обіцяють, принаймні, я чув, цивільних осіб до Бахмуту. Це варто було раніше, мабуть, зробити, щоб не наражати на небезпеку нікого. Жочок випав. Було дуже хмарність, зараз навіть сонечко на 15 хвилин вилізло. Важко бути убезпеченим від того, що диверсійні групи ворога не проникають окремими групками у місто і наражати на небезпеку навіть волонтерів, що з благими намірами сюди їдуть допомогти цивільному населенню. Обов'язково потрібно. І то цю заборону, якщо вона справді буде введена, вважаю своєчасною і потрібною, засобом потрібним, бо тут не є спокійно і наразі ситуація хоч і контрольована, але вона контрольована військовими, і бути впевнені за кожного цивільного немає можливості.